Восьма на годиннику і до вашої уваги новини. У Черкасах на 6 днів заборонять рух вулицею Бидгощською. Таке рішення ухвалив міськвиконком. Про це журналістам Суспільного повідомив директор управління житлово-комунального комплексу Черкаської міськради Олександр Яценко. Рух заборонять на перехресті вулиці Бидгощська, Чорновола від сьогодні і до 4 листопада в зв'язку із ремонтом зливової каналізації. 5 наземних пожежних гідрантів встановили у Черкасах. Це стало можливим завдяки перемозі цього проєкту у програмі «Громадський бюджет» у 2018 році. Ініціатором стала пожежна служба порятунку міста Черкас. Нині гідранти під'єднали до водопровідної мережі міста. Біля них триває упорядкування території. Чому пожежні гідранти необхідні місту, дізнавалася Тетяна Рева. Спочатку відкривається засувка спеціальним ключем, потім вже на гідранті відкривається гідрант. Включається і, по суті, вони відкривають цей кран, поступає в кран. Головний інженер комунального підприємства «Черкасаводоканал» Олександр Гончаренко розповідає про роботу наземних пожежних гідрантів, які встановлюють по бульвару Шевченка у Черкасах. Вони будуть встановлені на центральній частині міста, на бульварній частині, починаючи від вулиці Пушкіна до вулиці Митницької. Вартість проєкту – 653 тисячі гривень. Розпорядником коштів став «Черкасаводоканал», розповідає Олександр Гончаренко. За цим проєктом були передбачені гідранти фірми «Хавле». Це якісний німецький виробник. Ці гідранти виконані з високоякісних матеріалів, мають надійну арматуру. Таких гідрантів по бульвару Шевченка з'явилося 5. Їх встановлення реалізували в рамках перемоги у програмі «Громадський бюджет». Ініціатор – пожежна служба порятунку міста Черкаси, розповідає начальник Черкаського міськрайонного відділу Держслужби з надзвичайних ситуацій Черкаської області Андрій Хижняк. Ми подивилися, як в інших странах, державах робиться реалізовується даний проект по гідрантам. І ми також таким чином зробили і внесли наш проект в громадський бюджет міста. Раніше пожежні гідранти були підземні. Пожежникам доводилося залазити до люку, аби під'єднати воду під час пожежі. На це доводилося витрачати час, каже Андрій Хижняк. Зверху накладався люк, і це виникають від цього певні незручності. По-перше, що коли наступає зима, значить дуже важко відкопати цей гідрант від снігу, його не розчищують. Значить, по-друге, багато несвідомих водіїв можуть припаркуватися на цьому гідранті. Чому вибиралася центральна частина міста? В зв'язку з тим, що по центральній частині знаходяться найбільш важливі у нас об'єкти культурні. Це Берем драматичний театр, якому вже ми знаємо, була пожежа, це і палац культури «Дружба народів», і багато інших адміністративних будівель. Черкасець Владислав Середенко мешкає в центрі міста. Говорить, за цей проект громадського бюджету не голосував. Встановлення гідрантів вважає потрібним. Він буде запобігати пожежам і допоможе пожежним службам в тушінні пожару. Прикметно, що він встановлений тут один з перших біля драмтеатру, який згорів якраз за рахунок того, що не було достатньо води оперативно, щоб тушити його. Ось тому звідси, що вони мають бути по всьому місті, і це світова практика. Я не знаю жодної країни, де я бував, європейської, успішної, де немає гідрантів. Це для нас, для нашої пожежної безпеки. Ми зразу туди побачили, що воно стоїть, і рішили тут сісти. Аби у Черкасах встановили пожежні гідранти, проголосувало 1214 містян, розповідає Олексій Дубовий, заступник начальника управління інформаційної політики Черкаської міськради. Загальний бюджет проєкту з облаштування пожежних гідрантів складає 700 тисяч гривень. Наразі от відбувається безпосередньо виконання і до кінця поточного місяця планується фактично завершення цього проєкту. Буде облаштовано 5 пожежних. До кінця місяця гідранти протестують, додав Олексій Дубовий, а також облаштують територію біля них. Тетяна Рева, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси. Наступний випуск за півгодини. Побачимось.